Понеділок, 5 серпня, час новин на 34-му телеканалі. У студії в Генкопті вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Не 6, а ще 4 гривні. Через порушення процедури суд заборонив підвищувати вартість проїзду у Дніпрі. Десятки повалених дерев і пів тисячі домогосподарств без світла. Як на Дніпропетровщині впоралися з наслідками потужного циклону. Безвіз у Дніпрі. Вихідними на Монастирському острові відгримів музичний міжнародний фестиваль. Все ще за 4. Суд заборонив піднімати вартість проїзду в електротранспорті Дніпра, бо рішення про подорожчання на сайті міськради було 19 днів замість 20, як цього вимагає закон. А ще в мерії порушили і саму процедуру, не оприлюднили всі документи. Городские власти подают детальное описание расчетов тарифов и с чем это связано, и жители могут это обсудить. К сожалению, в нашем случае, в принципе, не использовалась процедура регуляторного акта. Почему 6 гривен, а не 50, либо 5 гривен, то есть никто не пояснил, никто не предоставил детальных расчетов, что входит в этот тариф. За новим тарифом мали поїхати із суботи. Через плутанину ті, хто користувався додатком на смартфоні, платили по 6 гривень. Чи повернуть гроші, у мерії не повідомляють. Зараз цю проблему вже вирішили. Сплата за QR-кодом теж 4 гривні. Більше помилково давали і ті, хто розраховувався готівкою із кондуктором. Та много. Сьогодні з утра давали. І що їм говорите? Ну, то отменили. Еще в пятницу проезд. Еще не поднялся пока. Осталась старая цена прежняя. 4 гривни. Пусть радуются пассажиры. Вообще удивились. Не подняли. 4 гривны. Так и осталось. Все нормально. Я не слышала. 4 как платили, так и платят. Поки ситуацію із проїздом у мерії не коментують. Кажуть, що питання вивчають юристи. Утім, ідею підняти тариф не залишили. На своєму офіційному ютуб-каналі мер Борис Філатов пояснив, підвищення вимушене, бо і нові маршрути запускають, і тролейбуси із трамваями закуповують. Коли ці тролейбуси їздять, вони кушають, як лампочки в ваших квартирах, електричество. Соответственно, город это все оплачивает. По состоянию только в прошлом году мы дотировали, мы вместе с вами, городской электротранспорт на 100 миллионов гривен. Улучшая инфраструктуру, мы увеличиваем не только постоянные расходы, но и переменные в том числе. Скажите, а где мне взять деньги? Остаться опять в 4 гривнах, тогда, когда в Киеве катают по 8, а в Мариуполе по 7. Активісти прогнозують, підвищення тарифів на проїзд в електротранспорті можна очікувати не раніше вересня, якщо в мерії дотримаються закону. 200 тисяч гривень на острівець безпеки. Їх облаштовують у Дніпрі на проспекті Слобожанському, а ще на перехресті Запорізького шосе та провулка Джинчарадзе. Більше про безпеку на дорогах міста розкаже Людмила Литвиненко. Запорізьке шосе, провулок Джинчарадзе. На цьому перехресті встановлюють острівки безпеки. Незабаром проведуть освітлення, нанесуть розмітку та встановлять нові світлофори. Звісно, безпечно стало. Тобто удобні. І з малим вже більш нормально, не так страшно. Ти не в сплошну йдуть, посмотрите. Це ж траса. І особливо от в течение дня, вечером, когда люди возвращаются с работы, то здесь не перейти. Ну а сейчас, да, немножко легче, конечно. Всього по місту планують облаштувати більше десятка таких острівців безпеки. Нині роботи ведуть на 3 об'єктах. Островок, он поднят над проезжей частью. Имеет тумбу, освещенную со знаком. Хорошо виден издалека. Поэтому водитель подтормаживает. Кроме того, при повороте островок задает радиус поворота водителю, не позволяет ему превышать скорость. Нові світлофори встановлять поблизу 24-ї школи на Полтавському шосе, а ще у Придніпровську та на перетині вулиць Романовського та Князя Острозького. Оновити трикольорові планують на 6 перехрестях. Во всіх світлофорних об'єктах ми встановили нові контролери з GPS-датчиками, які дозволяють регулювати роботу світлофора, а також їх графік в автоматичному, в безпровідному режимі. Кожна реконструкція світлофора, ми встановлюємо нові енергосберігаючі LED-лампи, які видні і в непогоду, і в звичайне час, в сонячну погоду, вони більш ефективно працюють, ніж предыдущі лампові.
Також упродовж 2019-го запланували встановити та замінити більше як 2500 дорожніх знаків, а ще нанести розмітку протяжністю 600 кілометрів. Людмила Литвиненко, Олександр Моренко. Деталі. Розшук дитини. У Дніпрі з дитячої лікарні втік 12-річний хлопець Микола Федотов. Зник 4 серпня по обіді. Прикмети. Зріст 152 сантиметри, худорлявий, смуглявий, волосся чорне, густе, сіро-зелені очі, на носі садна. Був одягнений у штани чорного кольору, синю футболку, чорні кросівки. Якщо вам відомо, де перебуває Микола Федотов, телефонуйте на 102 або на номер 099-089-63-25. Безвіз у Дніпрі. Цими вихідними на Монастирському острові відгримів міжнародний фестиваль. На одній сцені зібралися українські рок- та поп-гурти, закордонні співаки та переможці Євробачення. Про наймузичніше свято цього літа знає Ольга Михайлова. Прийшов на один концерт, а лишився на три дні фестивалю. Олександр каже, квитки на безвіз купив ще кілька місяців тому заради гурту «Вів'єн Морт». Та атмосфера настільки сподобалась, що вирішив залишитися довше. Подобається, звісно, відкритий фестиваль на такому класному місці, тому, я думаю, буде класно. Багато гуртів цікавих тут виступають, і хочеться їх побачити. І не вперше, але побачити і знову послухати їх музику. Вів'єн Морт, Бумбокс, Кадебостані, Лорді та навіть Крейзі Таун – усі вони виступили на дніпровській сцені фестивалю «Безвіз». Кожного дня запалювали відразу по декілька відомих гуртів. Дану я подав, і я розпалася на тисячі зірок. На фестивалі облаштували три сцени. На одній з них цілодобово лунала електронна музика. Концерти тривали до самого ранку. Я солдат, не доношу ти ребенок, я солдат, мама за лічима, мама, я солдат, на забитой водах, там я герой, скажіть мені, какого романа. Особливо завбачливі підготувались. Були вже не перший раз тут і вирішили з ковриком. Маргіт, нам удобно так? Очень нам удобно. Будемо до утра. Якщо заснемо, то будемо тут лежати на коврику. Для тих, хто приїхав з інших областей, облаштували кемпінгові містечка. Ночувати тут могли до тисячі людей. Та з наметами приходили і дніпряни. Я приїхала на фестиваль і вирішила переночувати в кемпінгі. Тому що я хоч і з Дніпра, але удобно добиратися, ну, не потрібно добиратися, особливо, якщо з лівого берега їхати, так тим більше. Дуже круто, нам поки що все подобається. Окрім танців та музики, фудкорти, їжа на будь-який смак. Шаурма, донер. Дніпряні, давайте ви погоджуєте. Куриний, свинінний. Більше всього лаваші з сиром. Також майданчики для малечі, атракціони та фотозони. На площадках, на трьох цих площадках, 78 колективів будуть працювати. Колективи совершенно різні і по жанру, і по стилю. І, собственно говоря, і названня «Безвіз» підразуміває без ограничення, разожанровий, свободний совершенно. Тобто, взагалі, фестиваль – це є, по большому счету, свобода. Фестиваль «Безвіз» – це перший, самий грандіозний фестиваль, який організовує разом з міською радою, організовують наші меценати. Я хочу підкреслити, що фактично фестиваль зроблений, ще раз кажу, не за гроші міської ради. За три дні фестивалю Монастирський острів відвідало понад 10 тисяч містян та гостей Дніпра. Останній день без візу видався дощовим. Та й попри це вечірній концерт пройшов за графіком. Ольга Михайлова, Богдан Пападін. Деталі. Колби, шприци та баночки. У Кривому Розі затримали 38-річного чоловіка, який в гаражі виробляв наркотики. У нього вилучили обладнання та інгредієнти для виготовлення психотропів. Також було знайдено 1,5 грама метамфетаміну.
Зо два десятки повалених дерев, понад пів тисячі домогосподарств без світла і вулиці у воді. У неділю регіон накрив циклон. За півдоби випала місячна норма опадів. Як впоралися комунальники, рятувальники і що прогнозують метеорологи на залишок літа? У сюжеті Наталі Пономаренко. Здесь есть два люка, один открытый получается, здесь нет крышки люка традиционного. Второй, немножко он поломанный, он скошен вниз, наклонен. И здесь посередине есть ливневка, она забита. Озеро завглибшки півметра. І так щоразу після дощів уже понад 30 років. Мешканці вулиці Петра Дорошенка кажуть, потім тут утвориться болото. Здесь за моей спиной дорога в школу, рядом дошкольное учреждение. И самое главное, здесь еще люди идут прямо на дорогу, на остановку. То есть им приходится преодолевать такие вот трудности. Ветки падают, и сейчас листьев немного, а потом в дальнейшем тут будет просто ужас. Что запах неприятный, летом, в прошлые годы, то есть здесь жабы квакают. Забита каналізація, ще 17 повалених дерев та розірвані дроти. Такі наслідки негоди на Дніпропетровщині. Понад пів тисячі домогосподарств досі залишаються без світла. В області було частково знеструмлені лінії електропередач. Так, у нас на сьогодні вже на ранок, за даними Обленерго, знаходяться частково в місті Дніпро, Кривий Ріг і Томаківка ще не відремонтовані лінії. Це близько 600 абонентів. У мерії запевняють, до такого циклону були готові. Будь-яку аварійну ситуацію вирішували максимум за півгодини. Сьогодні вже к утру практично последствий ніяких не видно, стались небольші ветки. Я думаю, там в течение двух дней мы уберем. Ливневая система работает нормально. И если там кто-то дает советы, что ливневки надо чистить, ливневки чистят везде. Но у нас есть проблемные участки. За 12 годин в області випала місячна норма опадів. Та такі циклони для Дніпропетровщини не рідкість, кажуть синоптики. Ще до кінця літа, звичайно, теоретично очікуються і дощі, і грози, і шквали, тому що літні процеси, вони досить активні, атмосферні. І це все може бути. У нас ще грозова активність така є і перша половина вересня. Тобто у нас вересень майже весь літній місяць. Цього тижня синоптики дощів не прогнозують та застерігають, циклони можуть ще повторитися до кінця серпня. Наталія Пономаренко, Євгеній Олінський, Віталій Правдюк та Влад Смичков. Деталі. Дорога додому закрита вже 5 років. Коли почалася війна, родина Каті Дрожжі жила біля Донецького аеропорту. Дитина пережила багато потрясінь. Згодом це може вплинути на психіку. Нічні кошмари, страхи, дратівливість. Як цього позбутися? Дивіться далі в сюжеті. Там стріляють, убивають людей, дома розрушуються. Катя розповідає про свій будинок, розташований поруч із Донецьким аеропортом. Там нету полкриші, стіни. Від мін і осколків вона ховалася в коморі. Там пережила найстрашніші миті. І забути про це не може досі. Я боялась. Я все розказувала своїй маленькій куклі. Мені знайомилось не так страшно. Коли зрозуміли, що війна швидко не закінчиться, батьки відвезли її до Краматорська. Тепер тільки мріє про повернення додому. Поїхати в Донецьк. Строїть дом і там жити. Хочеться домой. Цього літа у дитини з'явилася чудова можливість позбутися психологічних травм за допомогою професійного психолога. Методики використовують різні, а результат один. Діти частіше посміхаються і забувають про війну. Розказуємо дітям, як правильно себе вести, не пугатися цих страшних спогадів. Такі заняття психологи проводять у Святогірську. Сюди у межах проєкту фонду Ріната Ахметова «Мирне літо дітям Донбасу» із прифронтових міст і сіл приїхали 500 хлопчиків і дівчат. Моє мирне літо вже почалось. Я знайшла друзів, мені весело, граємо, танцюємо. Від 15-го року путівки на мирне літо отримало близько 4,5 тисяч дітей. Мирне літо, яке мені подарила Ріната Ахметов, мені дуже подобається. Йому, мабуть, жалко дітей, то, що вони на війні живуть. Уже в перші дні відпочинку Катя знайшла багато нових друзів. Єва – найближча з усіх. І на спортивному майданчику вони в одній команді.
ще тільки вчаться грати, але вірять, що перші перемоги уже не за горами. Зараз іде упорний боротьба, а поки нічия, у нас ще виходить. Катя та Єва познайомилися 2 тижні тому, а дружба залишиться назавжди. Ми вже договорились, що коли я перееду в Донецьк, закінчиться війна, ми зустрічемося вместе. Наталія Лоба, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі. Картини емаллю. У Дніпрі зібралися майстри з України, Білорусі та Португалії, які працюють у незвичній техніці. Створюють полотна на бронзі та міді, запікаючи їх у печі. 150 робіт виставки вже побачили наші журналісти. Дніпрянин В'ячеслав Апет – живописець, але майже 5 років тому змінив полотно та фарби на мідь і вогонь. Зізнається, опанувати техніку художньої емалі було непросто. Аби вийшла якісна робота, іноді треба нанести до 15 шарів спеціального розчину. В цій роботі найцікавіша складність, бо тут треба працювати із температурою, із часом. Лист або міді, або сталі готуються, обробляється для нанесення емалі, потім наноситься емаль або у вигляді водяного розчину, або у вигляді порошку, потім сохне, а потім запікається. На виставці роботи найкращих емальєрів Дніпра, Києва, Одеси, Ужгорода та Луцька. Родзинка експозиції – величезний козак Мамай. Його, як пазл, зібрали дніпровські майстри. Така виставка, як емальєрна виставка, она настолько сама по себе красива, как вы видите, техника, настолько эффектна и настолько богата по своим пластическим средствам, что даже если бы человек пришел со стороны, не очень разбираясь в экспозиции, в тонкостях этого дела, он бы понял, что здесь действительно прекрасные работы. Художні твори вже встигли оцінити перші відвідувачі. Мне больше всего понравились абстракции, потому что они, во-первых, необычные, они интересные, и каждый человек может что-то свое опять же увидеть и что-то себе в голове вообразить. Я люблю эмали, я люблю за их цветовую гамму, за их мажорность. Она дает пищу для эмоций, а для меня это важно. Одночасно із виставкою у Дніпрі проходить і міжнародний симпозіум емальєрів. Обмінятися досвідом з українськими митцями приїхали художники з Білорусі та Португалії. У нас немного в академії, да, обучають ці техніки. Ну, а потім уже от на симпозіумах міняєшся опитом і дійсно находки якісь там. Ті ж краски, різниці. Побачити роботи емальєрів жителі області зможуть до 21 вересня. Альона Стрільчук, Євгеній Олінський. Деталі. А у нас це всі новини у випуску. Якщо маєте важливу або цікаву інформацію, телефонуйте на номер гарячої лінії «Деталі» чи пишіть нам у Viber або Telegram. До зустрічі в ефірі.